Комунальники не впоралися з ліквідацією наслідків негоди, нарікає міська влада. Сніг випав ще минулої суботи, він супроводжувався сильним вітром. Буревій накоїв чимало лиха в місті. В першу чергу було пошкоджено лінії електроопор та насадження. Гілля повалених дерев досі залишаються на дорогах, зазначають в мерії. Снігопад вже, слава Богу, закінчився і сніг зійшов. І знову все видно, як було. Значить, буквально ще сьогодні-завтра, щоб ви привели в порядок все, що ви можете привезти. Гілки на проїжджій частині, гілки на тротуарах і взагалі обламані ці всі дерева і гілки мають бути прибрані. Це максимум 2 дні. В неділю така інформація, що десь МНСники виїжджали, обрізали, наших нікого не було. Про мляву роботу комунальників на вихідних скаржилися і мешканці міста. Невдоволені коментарі та фотофакти викладали в соціальних мережах. Стверджують, комунальні служби не прибирали належним чином автомагістралі і дорожні тротуари після негоди. Перелік таких об'єктів є і справедливо, що таку ситуацію від негоди ми мали вчора. Але є наняті від зеленого господарства працівники, які виконують дану роботу. Думаю, що на протязі 2 днів дана робота буде завершена. Після останньої негоди була трошки проблема з гіллям, яке попадало. Майже всі ці проблеми ліквідовані. Залишилося там ще якесь одне дерево на набережній. Підрядна організація «Мій дім» його розпиляла і буде вивозити. В міському ДРЕУ запровадили графіки цілодобової роботи. Чергова бригада працювала також упродовж суботи-неділі. Ліквідувати наслідки негоди виїхало близько 20 одиниць спецтехніки. А поблизу пішохідних переходів комунальники встановили ящики з піщано-соляною сумішю. Під час снігопаду було багато поломано дерев, гілля. Ми теж вночі частково займалися цією роботою. Там пало дерево, перегородило, ми їх повідтягували. Вчора ми займалися вивозом листя з парків, також вивозом гілля. Сьогодні продовжуємо на вулиці Вовчинецькій, парки Васюка і інших вулицях. Серед міста є чимало важкодоступних для спецтехніки дворових переходів та тротуарів. Відтак благоустрій тут проводиться вручну, зазначають комунальники. Пояснюють, це значно повільнює процес прибирання середмістя, особливо в холодну пору року. Віра Лучин, Сергій Щочкін. Новини на Вежі.